Шановні українці, я дуже вдячний вам, що ви приєдналися до цього акту незламності, акту стійкості. Це ще одна ознака того, що український народ ніколи не покориться, що ми переможемо. Адже ми боремося за нашу свободу і нашу країну. 31 рік тому українці проголосували за незалежність України. Починаючи з 2014 року, до сьогоднішнього дня ми боремося за нашу незалежність. Ми не одинокі. Нас підтримують західні країни і всі, хто обстоює інтереси демократії та свободи. Чому і як ми переможемо в цій війні? Я хочу повторити, що перш за все, ми повинні не зупинити, а перемогти у війні. У 2014 році ми змогли призупинити війну. І ми змогли виграти час, аби з нуля збудувати нашу армію, посилити наші збройні сили і підготуватися до наступного нападу ворога. На сьогоднішній день єдина перемога України полягає у відновленні нашої повної територіальної цілісності, включно з Донецьком, Луганськом і Кримом. Інакше всі, хто чинить злочини проти людяності, Росія та їхні поспішники, вони повторять цю агресію проти вільної України. Це війна не лише про Україну. Я хочу звернутися до нашої міжнародної аудиторії для того, щоб ви зрозуміли, чому так важливо допомагати Україні. Ми боремося за вашу безпеку, за вашу свободу, за вашу економіку і за ваш суверенітет. Ми боремося за весь світ. І ось чому. Путін веде війну не лише проти України, а проти всієї демократії. Це війна темряви проти світла. Він хоче погасити це світло. Це війна між рабством та свободою. Це війна диктатури та демократії. Єдиний вибір, який стоїть перед нами, це перемога в цій війні. Тому ми маємо об'єднати зусилля і будь-якою ціною захистити демократію і свободу у всьому світі. Третє. Кожне зло, яке не є покараним, завжди відроджується і відновлюється. В цьому сучасному світі ми повинні створити спеціальний суд, щоб притягнути до відповідальності військових Росії, російські еліти, тих, хто чинив злочини проти людства та воєнні злочини, аби показати іншим диктаторам у світі, які зараз пильно слідкують за тим, що відбувається, хто переможе і чим це завершиться, щоб послати сигнал кожному у світі, хто підтримує автократію і диктатуру, що вони постануть перед відповідальністю. Це має бути і кримінальна відповідальність, і фінансова. Хочу чітко сказати, що запроваджені санкції повинні бути підсилені, і всі активи Росії повинні бути конфісковані. Росія має відповісти і заплатити за відновлення України. Четверте питання. Зараз ми маємо так звану проактивну політику. Я не буду вдаватися в деталі. Це досить чітко зрозуміло, що Україна отримує дедалі більше підтримки і допомоги від західного світу. І мій меседж нашим західним друзям полягає в тому, що вкладаючи в Україну, ви робите інвестицію у власну безпеку та оборону. Це найкраща інвестиція в захист вашої батьківщини. Підтримка України. Отже, боєприпаси, зброя, і навіть я б назвав би енергетичне озброєння, енергетичні щити, механізми, які допоможуть Україні пережити цю зиму. Це має величезне значення. І п'яте питання, що теж стосується не реактивної, а проактивної політики.
Ми маємо подумати про майбутнє, післязавтра. Який новий світ має виникнути? Як ми можемо відновити Україну і зробити її частиною НАТО і Європейського Союзу? І в такий спосіб посилити і НАТО, і Європейський Союз? Як демілітаризувати і деімперіалізувати і денацифікувати Росію, оскільки сучасна Росія є загрозою світовому порядку? Сучасна Росія є загрозою глобальній демократії і свободі. Як зробити так, щоб ООН стала сильнішою і ефективнішою? І як, власне, забезпечити новий світовий демократичний порядок, який буде здатним захистити наші свободи, щоб всі, хто чинить військові злочини та звірства, були покарані? Порядок, який дасть процвітання і мир усьому світу. І Україна є флагманом у цій новій хвилі нового світу і нової світової структури. Україна переможе. Отже, слава Україні! І нехай Бог боронить українське військо. Слава Україні!